Ужгородські комунальники готові до зими, запевняє міський голова Богдан Андрієв. Як він стверджує, місто закупило достатньо посипальних матеріалів та нової снігоприбиральної техніки. Закуплено кілька одиниць техніки, і трактор, це і машини, ну, спеціальні машини, які будуть задіяні у випадку снігових опадів чи інших там погіршень погодних умов. Так це чи ні, побачимо вже із наближенням зими, адже, як показує практика, перед першим снігом комунальники виявляються безсилими. На проїжджій частині та тротуарах суцільні снігові замети та ожеледиця, а громадяни травмуються. Власне, минулий зимовий період тому доказ.